Сьогодні у випуску в Україні відзначають другу річницю створення Національної поліції. Полісмени Вінниці зустрічають її на роботі. Аби підвищити юридичну грамотність українців і викрити корупцію в держустановах, в Україні стартував проект «Я маю право». 5 серпня 1937 року розпочався Великий терор. Свідків тих часів залишилося мало, втім їхні спогади не стерли ані засекречені архіви, ані час. 4 серпня, п'ятниця, на часі ТНВ. І вітаю вас! В Україні відзначають другу річницю створення Національної поліції. Полісмени Вінниці зустрічають її на роботі. Будні вінницьких копів непрості, і навіть у професійне свято більшість правоохоронців виконують свої обов'язки, виїздять на виклики громадян, відвідують неблагонадійні родини, патрулюють вірені їм ділянки. Добрий день! Як справи? А що плиті сушите? Що, все-таки дослухались, робите ремонт, да? Це звичайні будні дільничного інспектора Валерія Кравчука. Він опікується трьома сільськими радами, знає усіх мешканців, особливо тих, з якими проводить такі профілактичні бесіди. Часто доводиться в таку родину заїжджати вам? Ну, раз на тиждень, як мінімум. Але нічого, люди слухають, бачите, результати є. Ремонт ведеться, почали, це вже багато, город вже привели в порядок. Значить, робота не дарма. Завдання інспектору надходять і від оперативної служби 102, де несуть вахту цілодобово. Ви викликали екіпаж поліції? Куди ви викликали? Я безпосередньо працюю з заявником, я отримую від нього первинну інформацію, передаю картку, електронну картку безпосередньо диспетчеру, диспетчер вже розподіляє, який наряд має їхати туди і хто має цим займатися. Чи відповідно безпосередньо патрульна служба, чи ГШР, чи слідчо-оперативна група. Не лише місто Вінниця, а й вся область, як на долоні, в інспекторів ситуаційного відділу, куди стікається уся оперативна інформація. При цьому тут є зв'язок з усіма поліцейськими підрозділами держави, що дозволяє оперативно реагувати та відслідковувати порушників, які пересуваються Україною. Зараз ми бачимо кожне повідомлення по всій області і так само черговий на місці, в райвідділі, в будь-якому місті, районі, бачив всю цю ситуацію в електронному вигляді, може швидше на це все відреагувати. Ну і ми їм теж час від часу допомагаємо, що там потрібно надати додаткове орієнтування. Якщо ж ситуація спокійна, то дільничний інспектор обов'язково відвідує сільську раду, куди надходить інформація від громадян. Ніхто не приходив, не жалівся, ніякі скарги не надходили. Все добре, всі знають ваш телефон, всі телефонують, нас проблем немає. Поліція пережила реорганізацію, скоротили чимало співробітників, а взаємодію між різними підрозділами логічно прописали, включивши до неї і сучасні технології збору, аналізу та обробки інформації. Це не зменшило кількості звернень, проте дозволило оперативно реагувати на них і збільшити кількість розкриття злочинів на 18%. Тетяна Матякубова, Вадим Наунчак, ТНВ. Більше року тому до лав Національної поліції вступила ця тендітна дівчина. Стати однією із захисників правопорядку для Діани Нечепорук було мрією дитинства. Каже, стереотип, що це не жіноча справа, варто руйнувати. В цій сфері жінки теж потрібні, тому що в деяких випадках навіть будучи з напарником, потрібної жіночої підтримки. Кращих працівників, які протягом року сумлінно виконували службові обов'язки, нагородили грамотами та подяками. Це не вперша моя подяка, це вже третя. Для мене це не важливо. Приємно, звичайно. Свій перший виклик досі пам'ятає інспектор поліції Артур Карпенко. Дуже було страшно. Ми виїхали перший раз, нічого не знали. Практика дуже відрізняється від теорії. Привітав своїх колег та ще раз наголосив на тому, якими мають бути справжні захисники порядку, комбат патрульної поліції Дмитро Кисличенко. Бути взірцем для інших громадян, знати закони, інші нормативно-правові акти, добрість, чинність, чуйність, пильність. Сьогодні копи мають бонус. Робочий день у них до 14-ї години. Тож, після урочистого шикування, полісмени поспішили виконувати свої функціональні обов'язки. Аліна Бабій, Вадим Наумчак, ТНВ. Продовжуємо випуск. Аби підвищити юридичну грамотність українців і викрити корупцію в держустановах, в Україні стартував проект «Я маю право». За статистикою, понад 70% населення потребує знань про свої права та їхній захист. Проект також передбачає механізм покарання чиновників, які грубо порушуватимуть права українців. Першим етапом реалізації програми стане роз'яснення для громадян у трьох блоках – права у сфері правосуддя, захист права власності та протистояння корупції, зокрема у вищих навчальних закладах.
Восени відбудеться презентація системи моніторингу порушень з боку чиновників і системи покарання тих з них, хто порушує права українських громадян. Цього року в рамках проєкту планується інформування та надання прикладних рекомендацій населенню щодо захисту прав громадян. В Україні набув чинності закон 2120 про посилення відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. Згідно із новаціями, передбачено штраф від 3400 до 5100 гривень із конфіскацією вихованця. Якщо жорстоко поводилися з двома і більше тваринами або повторно, покарання буде жорсткіше. Штраф від 5100 гривень до 8500 гривень або адмінарешт до 15 діб. Також передбачено і кримінальну відповідальність. Каліцтво чи загибель тварин, вчинене з хуліганських чи корисливих мотивів, караються арештом на строк до 6 місяців або ж обмеженням волі на строк до 3 років. Якщо те ж саме зробили у присутності неповнолітнього, позбавлення волі від 3 до 5 років. Щороку у першу неділю серпня професійне свято відзначають захисники неба. 5 серпня до Дня повітряних сил Збройних сил України, вінничан та гостей міста з 10 до 13 запрошує музей повітряних сил під відкритим небом, що розташувався на території командування повітряних сил Збройних сил України. Унікальні експонати озброєння можна побачити за адресою місто Вінниця, вулиця Стрілецька, 105. Тролейбусом або трамваєм їхати до зупинки 30-та школа або ж вулиці Некрасова. 5 серпня 1937 року за секретним наказом НКВС СРСР вступила в дію постанова Політбюро Компартії про антирадянські елементи. Розпочалася наймасовіша за всю радянську епоху чистка суспільства від тих, хто, на думку сталінських посіпак, перешкоджав будівництву комунізму. Одних розкуркулювали, інших висилали і саджали у концтабори, найворожіших розстрілювали. Свідків тих часів залишилося мало, втім їхні спогади не стерли ні засекречені архіви, ні час. Дуня, йдіть сюди, йдіть, не бійтеся, нати. Матроні Хомівні, 90. Вона свідок цілої моторошної епохи, яка намагалася зламати і її. Пережила старенька розкуркулення батьків у 29-му, Голодомор 33-го. Та на її сім'ю чекали ще й жорна сталінських репресій. Для совєтів приводом для арешту родини стало багате обійстя і велике господарство. Той день бабця Мотря пам'ятає до дрібниць. 10 десятин було поля. У нас була молотарка, куркуль, що там здавав, що там він давав, раз забрали, скількись там налогу, другий раз він виплачував, а тоді вже стільки дали, що вже не можна було що платити. Та й забрали і коні, і дві корови забрали, цю молотарку забрали, ті комсомолки в шопі, в сараї. Кури половили в мішках, а куди, от куди вони? До Сталіна? От куди вони її діли? Позабирали. Саме таких звичайних трударів та хліборобів радянська влада визначила для себе як головних ворогів. Історики, працюючи із розсекреченими архівами НКВС, знайшли шокуючі цифри. 65-70% українців підлягали знищенню. Згідно таємного плану Єжова, Вінниччина отримала директиву на розстріли та заслання. Для Вінницької області на 37-й рік була визначена цифра – 4 тисячі чоловік. Перша категорія – це ті, які підлягали розстрілу. 3 тисячі чоловік – це друга категорія. На 10 років в трудові табори. 12-годинний робочий день на 50-градусному морозі, номер Тавро Зе-166 і колючий дріт. Таким було життя репресованої Катерини Михайлівни. Жінці пощастило вижити і розповісти про страждання політв'язнів у Норильському гулагу, який називає потойбіччям. Вихідних був тоді, якщо були морози звище 50 градусів, що не можна було людей виводити. Не тому, що нас виводити, а тому, що конвої замерзали стояти коло нас. Котловани копали, де що тільки треба було робити. І побудова йшла. Там же за 2 місяці ставали 5-поверховий дім в експлуатацію. Тому що люди робили, це ж безплатна сила була, вони так і побудували цей Норильськ.
Система ламала їх, втім не підкорила. Та сучасні події цих згорьованих жінок лякають більше, ніж те, що довелося пережити. Катерина Михайлівна була активісткою протестів на Майдані, а бабуся Мотря сьогодні живе молитвами за перемогу нашої країни на Сході. Я плакала, я тут читала псалтир за всіх тих бійців. Я плакала і цілувала землю. Ельвіра Бондаренко, Ігор Климчук, ТНВ. І далі у випуску. Виїхав на зустрічну смугу і спричинив ДТП. На Вінниччині аварія забрала життя 4 людей. Діти учасників АТО з Вінниччини вирушили на відпочинок до Чехії. У парку Дружби народів стартував чемпіонат України 48 годин серед людей поважного віку. В аварії, що сталася неподалік села Сальне Калинівського району, загинули 4 хмельничан. Ще один постраждалий знаходиться у лікарні. Причини ДТП з'ясовує слідство. 3 серпня близько 18:20 на автошляху Житомир-Могилів-Подільський зіткнулися «Мерседес-Бенц» та «Део Ланос». Водій «Мерседесу», рухаючись у напрямку Житомира, виїхав на зустрічну смугу, де допустив зіткнення з «Део Ланосом». В результаті ДТП на місці події загинули водій та 3 пасажирів «Ланоса». Усі – жителі Хмельницького, віком від 24 до 29 років. 38-річний водій «Мерседесу», житель Києва, теж доправлений до лікарні. Загрози його життю немає. Відібрані у нього зразки крові на наявність алкоголю, направлені на експертизу. Призначено ряд експертиз, які дозволять встановити усі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди. Наразі розпочато кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України – порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох осіб. За таке правопорушення передбачено покарання до 10 років позбавлення волі. Тетяна Герасимчук, Дмитро Степанов, телевізійні новини Вінниччини. Волонтери Товариства Червоного Хреста України протягом 3 днів проходитимуть тренінг у нашому регіоні. Окрім вінничан, на тренування з'їхались представники Хмельницької та Кіровоградської областей, загалом майже 30 осіб. Програма доволі насичена, лекції, моделювання надзвичайних ситуацій та практичне застосування своїх знань у максимально наближених до реальності подій. А головне, кажуть червонохрестівці, це обмін досвідом. Загони швидкого реагування вже вишукувалися у лінійку і готові до нових знайомств та знань. У кожній області практично створені такі загони. І для того, щоб був їх вишкіл, щоб загони були готові до роботи у випадку надзвичайної ситуації, ми практикуємо таке проведення навчань загонів. Усі вони – волонтери та філантропи, приміром Віталій із Кіровограда. Своє покликання вбачає у допомозі людям, тому й пішов у волонтери Червоного Хреста. Тепер навчає інших, як надавати першу допомогу. До мене на курси приходять люди різних категорій і, на жаль, відсотків, певно, 60 приходять вже після таких випадків. Тобто, ну, хто побачив смерть у маршрутці, хто там, ну, побачив кровотечу якусь сильну, тобто не зміг допомогти там рідній людині або якійсь навіть чужій людині. І, на жаль, я ж кажу, приходять вже після таких випадків. Але багато людей, які приходять до того. Прудкий, натренований і у впізнаваному обмундируванні Червоного Хреста. Не дивуйтеся, це теж повноправний друг команди. Знайомтеся, а це фарт – не просто талісман Вінницького товариства Червоного Хреста, а ще й вірний помічник, друг і справжній рятувальник. Він працює по допомозі в екстремальних ситуаціях, коли, наприклад, взрив будівлі і людина десь під завалом. Також він може працювати як спасатель на воді. В випадках, коли хтось тоне, він подає голос. Спеціальним таким надувним кругом пливе до людини і дає людині круг. За 3 дні навчань волонтерам змоделюють ситуацію вибуху з постраждалими. В тренувальному містечку ДСНС відпрацюють локацію у випадку стихійного лиха та буревію. Відпрацюють заходи з надання допомоги постраждалим на воді. А ще волонтерів чекають психологічні тренінги, лекції та цікаві екскурсії. Ельвіра Бондаренко, Сергій Кошарський, ТНВ.
Завдяки домовленості керівництва Вінницької облдержадміністрації та Республіки Чехія діти пільгових категорій отримали можливість відпочити за кордоном. Вирушають до Чехії, де протягом 2 тижнів будуть знайомитися із культурою країни, відвідувати визначні місця, знаходити нових друзів. З яким настроєм малі відпочивальники вирушили у далеку подорож, бачила Наталя Колодій. На валізах в очікуванні автобуса батьки отримують останні настанови від організаторів. Спілкуватися з дітьми теж ви можете через Wi-Fi. Спілкуватися через Wi-Fi ви можете і зі мною, але говорити не будемо, будемо писати записочки. До Республіки Чехія на відпочинок та реабілітацію їдуть 35 дітей, батьки яких загинули в зоні АТО, чимало й таких сімей, чоловіки яких нині перебувають на Сході. Візит має такий освітній, відпочинковий, якби характер оздоровчий. Оскільки будуть екскурсії, історичні місця цікаві. Екскурсійна програма для дітей доволі насичена. Протягом 2 тижнів вони відвідують безліч видатних місць, ознайомляться з культурою Чехії, побувають у Празі. Це буде Прага, це буде Ліберець, це і по Турнову буде, це буде підземні пещери, це буде теплоходна екскурсія, це буде завод іграшки. Підлітків не лякає ані спекотна погода, ані розлука з батьками. До подорожі готувались. Я читала про Чехію, я знаю, що ми їдемо у як у таку часть Чехії, яку дуже часто називають Швейцарією, тому що там така місцевість, ліси, гори. Втім, були й такі, для яких далека подорож – справжнє випробування. Додому на Новоселівку, до свого села, я вже готова бараболю копати, корову доїти, я не поїду. Я так далеко ніколи не була. У мене вже мандраж. Батьки переконані, такі вояжі не лише дають можливість побачити світ, а й виховують самостійність. Я взагалі дотримуюсь такої думки, щоб дитина якомога була самостійнішою. Це по-перше. І по-друге, щоб вона якомога більше знала про як про оточуючий світ безпосередньо на нашій території, так і про наших сусідів. У рамках домовленості між країнами ще 35 дітей пільгових категорій вирушать на відпочинок до Польщі вже наприкінці серпня. Наталя Колодій, Ігор Клинчук, телевізійні новини Вінниччини. З 20 по 30 липня у Польщі проходили 10-ті ювілейні всесвітні ігри. За підсумками командного медального заліку, Україна посіла 5-те місце. Перше золото наша країна здобула у змаганнях сумо. Перемогу виборола вінничанка Світлана Тарасюк. Аби потрапити до фіналу, Світлані Тарасюк довелося побороти росіянку, норвежку та японку. За перше місце змагалася з бразилійкою. Світлана каже, золото отримала завдяки постійним тренуванням, вірі в себе та у свою мрію. Перемозі не завадили навіть минулі травми. Бувають такі травми, вже говорю, що спортсмени просто зав'язують, тому що довга реабілітація. Я рік майже встановлювалася. У 10-х ювілейних всесвітніх іграх взяли участь близько 4,5 тисяч спортсменів, більше як зі 100 країн світу. Під час змагань розіграли 222 комплекти нагород у 36 видах спорту. За загальними результатами українська збірна посіла 5-те місце. Завдяки золотій медалі, яку здобула Світлана, ми зайняли 5-те місце, да, командне. Це вперше в історії проведення всесвітніх ігор. Тому саме наша вінничанка підтягнула на нормальні серйозні позиції Україну в цілому. Вінницький міський голова Сергій Моргунов особисто вручив Світлані Тарасюк та її тренеру Важі Даяурі сертифікати на стипендію у розмірі 36 тисяч гривень. Світлана та Важа продовжать тренування, адже попереду Кубок світу з сумо. Ольга Солдатенко, Олександр Грошев, ТНВ. У парку Дружби народів стартував чемпіонат України 48 годин. Учасники – понад 50-літніх людей. Змагалися як професійні спортсмени, так і прихильники здорового способу життя. Як долали дистанцію учасники – далі у випуску. Палатки з напоями, овочами, фруктами, різноманітною їжею розклали майже в центрі парку Дружби народів. Ласощами пригощають не перехожих, а спортсменів. Саме тут стартував дводобовий марафон на витривалість. Серед людей літнього віку, серед учасників – чимало іноземців. В основному це бігуни, звичайно, з України, але є бігуни з Білорусі, з Польщі, з Германії, з Сербії. В основному приймають, ви бачите, літні люди, тому що на такі змагання це більше не на швидкість, на витривалість. Більше, як показує практика,
спортсмени показують на таких ультрамарафонських дистанціях, гарні результати ж можливо десь після 30 років. Марафон триватиме 12, 24 та 48 годин. Усі конкурсанти вже в поважному віці. Ось цьому чоловіку 77. Спортом Степан Степанович займається все життя. До Вінниці приїхав із Білорусі. Стаж соревновательного бігу по протоколам більше 60 років. Официально с 8 класса школы были лыжи, теперь коньки, плавание, везде выступал именно на соревнованиях. И, ну и потом классический триатлон дважды покорил, занимался спортивным ориентированием, до кандидата в мастера дошел. Перевершити минулорічні показники береться і полячка Антоніна. До Вінниці жінка приїхала втретє. Хоч їй 67, вік спорту не завада, як, власне, і нинішня спека. Раніше люди говорили, возраст помеха, але возраст, оказується, не помеха. Я почала просто вже так спочатку бігати сама для себе, ну, для радості своєї. Заявку на участь у марафоні подало 58 спортсменів. Багатьох учасників організатори знають особисто. Для Людмили це вже дев'яті такі змагання. Зараз жінці 62, і вона не збирається зупинятися на досягнутому. Я бігаю, стараюсь бігати кожен день. Вот. Помимо цього, я приймаю участь у Всемирний біг світу. Уже 7 лет подряд. В этом году бегала по Украине 900 километров и по Белоруссии Брест-Минск. Марафон розрахований не стільки на швидкість, скільки на витривалість. Одне коло складає кілометр 200 метрів. За добу і навіть дві кількість пройдених кіл у кожного різна. Учасники самі розплановують свій час. Тут вони можуть перепочити, поспілкуватися і навіть поспати. Втім, учасники, для яких важливий результат, не шкодують ані сил, ані сну. Руслана Ткачук, Олександр Гро. Наразі це вся інформація. Дякую, що залишаєтесь з нами. Попереду вихідні. Чи дозволить їх провести погода змістовно і насичено, дізнаєтесь вже за мить з прогнозу погоди. На все добре і хай щастить! На вихідні у Вінниці спека утримається, втім синоптики прогнозують і грози. У суботу вночі плюс 25, плюс 23, в день від 23 до 31. У неділю вночі 22, в день від 25 до 32 спекотних градуси. Ближче до вечора – дощ із грозою. Ладижин та прилеглі до нього населені пункти вже давно потерпають від екологічних проблем. Забруднення промислового характеру з кожним роком набувають усе загрозливіших масштабів. Дим чорний йде, червоний дим з ресурсних труб, от сьогодні навіть видно його. Мені здається, що там фільтри або не налаштовані, або вони взагалі не працюють. Ну, я все живу в старому Ладижині, там ця ряба постійно воняє. Проте екологія турбує не лише місцевих. Громадська організація «Ладижинська громадська рада» вперше зібрала на екофорум представників підприємств Ладижина, місцевої та обласної влади, екологів. Наша громадська організація, ми 8 років займаємося громадською роботою, пройшли довгий тернистий шлях щодо питання екології. Ми прийшли до висновку, що єдиною можливістю вплинути реально на стан екології – це домовлятись, проводити медіацію. Ну, на самом деле, форум проходить достатньо достойно. Це коли за єдиним круглим столом збираються производители, представители власти, общественность. Это действительно хороший показатель движения Украины в сторону интеграции. На форумі гаряче обговорювали проблему викидів відходів, зокрема на Ладижинський ТЕС та підприємстві «Миронівський хлібопродукт». Представники останнього пообіцяли вже з наступного тижня розпочати будівництво найбільшого у світі біогазового комплексу на Вінницькій птахофабриці, вартість якого складає 27 мільйонів євро. Мета – це переробка курячого посліду, тобто утилізація його, з тим, щоб забрати запах, покращити екологічну ситуацію. Які масштаби? Це потужність 10 мегаватт. На зустріч екопроектам йде «Укргазбанк». Наразі тут пропонують так звані екокредити за вигідними умовами. Екокредити можуть бути в будь-якій галузі, тобто починаючи від виробництва, де можливо замінити станки зі старих, які були, і які багато енергії використовує, на нові, які є більш енергоефективними. Це по-перше. По-друге, ми кредитуємо зараз зелену енергетику. Організатори ймуть віри, що це не останній форум, але сподіваються, наступного разу вже не обговорюватимуть наявні проблеми, а звітуватимуть про дії, завдяки яким довкілля стало чистішим.
краще за квартиру може бути лише нова квартира від концерну «Поділля» 5703-26. Одяг ведучою надано магазином «Краля». «Краля» – завжди якісний жіночий та чоловічий одяг від кращих вітчизняних та закордонних виробників. Тут є усе, що потрібно для справжньої «Кралі» та її кавалера.